дуже сильний гурт у нас 70-80-ті роки «Кольори Закарпаття». Він був такий тодішнього формату, це була популярна музика чи народна? Це популярна Популярна? музика. Як називалися? «Кольори Закарпаття», вони з гітарами, з електрогітарами. Там був соліст, уже помер, царство йому небесне, Володимир Лазорик, а керівник Василь Фучко. Вони співали по-нашому. Є в них «День-день, білий день», чисто народний варіант співають, але з таким акомпанементом сучасним, котрий і зараз це слухать як щось свіже, щось файне. Ну, «Чия жона май файна» у них є ще такий твір по-нашому, що ще можу пригадати. Ну, декілька, мабуть, бо вони і по-руськи співали, і по-українськи літературно, але, мабуть, і такі твори. Ну, Маєте ще про кого, так? Мало. Так, а ну кажіть, хто це буде? Хотіла вам розказати ще про наш гурт музики, який проіснував при Закарпатській філармонії з 2013 по 2015 рік. Туди входило, значить, нас 6 чоловік, музикантів. Були барабани, гітара, бас-гітара, клавіші. Значить, що я ще не назвала? І трембіта. Трембіта Тилинка Окарина. Ну, і я як солістка. Ми співали чисто наші русинські співанки разом. І все то вживу грали. Значить, був у нас у репертуарі і «Дайня, мамко, дайня», «Прийшов, приталапав», дали «Добре тому коса косить», «От кума та до кума». І це все таке чисто наші відомі співанки. Було у нас на цілу годину програма. І робили ми пару концертів, але так як на той період не знайшли ми підтримки належної від керівництва культури, то мусили мися розійти, тому що любому, як любив квітці, треба поливати її, щоб вона росла, цвіла, так і любому творчому тандему треба теж для розвитку щось. Так що дуже шкода, щось ми все розпали, вже по-новому дуже буде тяжко, але маємо надію, що якісь молоді, нові гурти появляться, які зможуть на такому ж високому рівні пропагувати. Бо ми встигли стати лауреатами всеукраїнського фестивалю «Червона рута». А то є найкрутіший фестиваль. На Україні і в світі його теж визнають. Рейтинговий, так? До речі, Іван Дор став лауреатом буквально десь 2 роки тому назад. Вони перемогли. За що? Гордимося ними, нашими хлопцями. Молодці.